Людмила Шевченко – вихователька навчально-реабілітаційного центру «Горлиця», у якому навчаються діти з особливими освітніми потребами. Каже, що цю писанку розписували 12 дітей. Спочатку робили макет яйця, потім це яйце ми ґрунтували, а потім тільки фарбували. Кожен етап роботи мав просохнути, щоб переходити до іншого етапу. Все це зайняло майже 2 неділі. Від самого початку процесу до його завершення. Марія Бондаренко каже, що малювала з 3 співавторками – це Кристина Муха та Ольга Польова. Говорить, що надихалась природніми мотивами. Зміна по року, наприклад, зима, тут з однієї сторони ми зробили холодні в тонах, з іншої – в теплих тонах, та посередині – ніби весна та літо. За словами організатора акції Віктора Боняка, наймолодшій дитині, яка брала участь у створенні писанок, було близько 7 років. Ця ідея не наша, цю ідею перші київляни зробили в прошлому році, мені здається, чи позапрошлому. Ну, ми вирішили, чим Дніпро хуже, і у нас є майстри. Ми залучили ще вони дитячий будинок «Горлиця» і перша-друга дніпровська школи художні. Коледж дизайну і технології теж вони. Ну і от зробили таку колективну працю, зробили красоту. Це вручну розмальовано, це все ручний розпис. Відвідати мистецьку акцію можна буде до 30 квітня з 11 до 18 години. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини 51-го.